Ми продовжуємо ток-шоу «Код інформації». Це друга година. Разом з нами Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегії. Вітаємо вас, пане Ігорю. Добрий вечір. І одразу до важливих тем. У Німеччині завершили зустріч союзників України у форматі «Рамштайн». Новий міністр оборони Рустем Умєров поїхав туди вперше. Але загалом це вже 15-й такий форум. Участь у ньому взяли близько 50 країн. Очільник Пентагону Ллойд Остін оцінив 15-й «Рамштайн» як дуже успішний. А також анонсував зустріч з президентом України Володимиром Зеленським наступного четверга у Пентагоні. Напередодні зустрічі Ллойд Остін заявив, що танки «Абрамс» ось-ось будуть на полі бою в Україні. Він також зазначив, що Сполучені Штати тісно співпрацюватимуть з українськими партнерами, аби допомога, яку вони надають Україні, використовувалась ефективно та належно. І нагадаємо, що американці пообіцяли передати Україні 31 танк «Абрамс». Також Ллойд Остін наголосив, що міжнародні партнери до цього часу виділили Україні прямої оборонної допомоги на понад 76 мільярдів доларів. Пане Ігорю, це був такий 15-й «Рамштайн», але перший для нового міністра оборони. Наскільки важливо в першій такій зустрічі налагодити контакти, можливо, справити гарне враження на партнерів? Ну, в принципі, бачимо, що Ллойд Остін позитивно оцінив цю зустріч. Ну, безумовно, ми бачимо, що ad-hoc коаліція «Рамштайн», вона і побудована в тому числі на особистих зв'язках. І ми це бачили останні там півтора роки, з квітня місяця минулого року. Але водночас ми бачимо, що підтримують не лише там якісь там конкретні там публічних осіб, там як пана Резнікова, а конкретно підтримують Україну. І, звичайно, пан Умєров, який буде продовжувати все хороше, що було в міністерстві Резнікова, і боротися зі всім поганим, що було, це навпаки сьогодні позитивний сигнал для наших партнерів коаліції «Рамштайн». І я думаю, що навіть це допоможе пришвидшити передачу Україні необхідної зброї. Ми знаємо, що є питання стосовно снарядів дуже великі, артилерії. Також бачили дуже гарні новини там від Німеччини. Наприклад, пакет на 400 мільйонів євро інших наших друзів. І насправді це показує, що дійсно формат «Рамштайн», він продовжує позитивно дивувати, тому що він не втрачає своєї актуальності. Багато хто його почав уже якось ховати. Як на мене, це абсолютно дурня. І зараз ми бачимо, що цей 15-й форум, він лише набирає обертів і набирає оцю повну потужність, яку може в допомозі України. А можемо припустити, що частину, скажімо так, інформації, от після сьогоднішнього «Рамштайну», не розголосили там суто, наприклад, з певними політичною метою, тому що ми знаємо, що президент Зеленський перебуває в Сполучених Штатах Америки, там Генасамблея ООН, потім буде у Вашингтоні, зокрема Пентагон, зустріч з Байденом. Можемо припустити, що там оголосять, наприклад, про передачу ракет «Атакамс», можливо, про пришвидшення передачі нарешті цього 31-го танка «Абрамс», от, і літаків, зокрема, і в 16-х. Насправді Україна вже зробила багато кроків для того, щоб пришвидшити передачу тих самих «Абрамсів». Згадайте, що раніше мова йшла взагалі там про кінець цього року, на самому початку. Але зараз, в вересені, в принципі, ми бачимо, що... І, до речі, навчання наші вже провели на «Абрамсах». І, навпаки, зараз ще додатково донавчаються до моменту конкретної передачі танків, щоб не втрачати хист. Стосовно «Атакамс», дійсно, ми всі позитивно зараз дивимося на Сполучені Штати і очікуємо все-таки, щоб це рішення, яке на столі у Байдена є, цей проект рішення про передачу ракет «Атакамс», які мають понад 250 кілометрів дальності, вони все-таки були прийняті на користь України, ці рішення. І я дуже надіюся, що зустріч безпосередньо Володимира Зеленського з Джо Байденом цьому сприятиме. І насправді, ну поки що так, як воно складається, інформаційно і як це любить робити Захід, у них же є теж свої прийоми, свої стандарти, то дійсно ми можемо зараз очікувати на таку передачу. Але разом із «Атакамсами», я думаю, що треба все-таки спостерігати в бік Берліна з точки зору передачі «Таурус». Я думаю, що це дві сторони однієї медалі, і ми їх все-таки врешті отримаємо. Але, тим не менш, може статися різне.
Тобто не варто завищувати очікування, одразу це кажу. Але тим не менш, ми все сьогодні зробили для того, щоб дійсно отримати цю допомогу. І взагалі я вважаю, що ми атакам смали отримати ще на вчора, взагалі ледь не на початку нинішнього українського наступу. Але якщо навіть буде політичне рішення зараз, атакамс не завадять і зможуть підсилити дії наших сил оборони. І ще один важливий момент. От Зеленський, зокрема, перед візитом, чи вже на початку візиту в Нью-Йорк, сказав, що нам потрібно більше зброї. От, чи, і ми дійсно зброю ми отримуємо якось ну, зовсім дуже порційно. Причому цікаво, що Німеччина дала вже значно більше танків, ніж Штати. Штати пообіцяли, на леопардах наші екіпажі навчились, вже воюють, вже є там втрати танків. Британці свої, вони обіцяли 12 і дали 12, причому, мабуть, найшвидше. Сполучені Штати, чому вони тягнуть? Ну, танки – це не критична технологія, але це той розхідник, який рятує життя на полі бою, зокрема танки і бойові машини піхоти. І бойових машин піхоти Бредлі, наприклад, американці мають там трошки, можливо, застарілих. По їхнім міркуванням, по нашим, це машина просто богів. От, але вони їх мають на зберіганні тисячі штук. Чому так повільно? Чому вони не почнуть якийсь більш-менш процес насичення? Безумовно, ми знаємо, що у Сполучених Штатів достатньо танків «Абрамс», але водночас ми маємо усвідомлювати, що війна в Україні – це в тому числі і вітрина для західної зброї. І неодноразово ми бачили, як російська пропаганда видає одиночні втрати тих самих БМП «Бредлі» чи одиночні втрати «Леопардів». З різних ракурсів вони це подають, нібито тут ледь не сотнями полягли, хоча насправді це не відповідає дійсності. А в Сполучених Штатах, звичайно, на такі речі ще більш різко реагують, і вони бояться, що «Абрамс» десь втратять ну, своє реноме. Так я, власне кажучи, про це і кажу. Річ у тім, що якщо насити і дати не 30 штук, а, наприклад, дати на 3-4 бригади танків і бойових машин піхоти, ці 4 бригади – це буде страшна сила в порівнянні з тим, що ми маємо. Я переконаний в тому, що насправді, дійсно, перше, я погоджуюся з вами, але ми ж бачимо, що підтримка Заходу у нас розвивається по експоненті. Ну, по експоненті не тому, що так виключно це там позиція Заходу, а тому, що нам постійно доводиться вибивати цю допомогу. Згадайте, ми розпочинали зі «Стінгерів» і так далі, по суті, а зараз наскільки потужна допомога. І я, чесно кажучи, не здивуюся, якщо до кінця року наші пілоти вже літатимуть десь на «Гріпенах» і так далі. Ну, тобто, ми маємо розуміти, що насправді ця допомога Заходу, вона відбувається рівно з тією швидкістю, наскільки у нас вистачає сил її вибивати. Але те, що ми робимо на сьогодні, дійсно неможливо. Але ми маємо паралельно з тим доводити Заходу вкотре місію України як щита всього цивілізованого світу і цивілізованої Європи від рашизму. І саме ця мета сьогодні – це не лише просто війна Росії проти України, це набагато більше, і тому Захід має надавати нам зброю. Ну і плюс, знову ж таки, нагадуємо, що Україна відмовилась добровільно від ядерної зброї. Якби цього не відбулося, я сумніваюся, щоб Росія на нас напала. Тому це обов'язок сьогодні західних країн – пришвидшувати цю допомогу. І я дуже надіюся, що візит президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки, що і результати 15-го Рамштайну, і загалом ця комунікація, яка буде наростати, вона допоможе нашим силам оборони отримувати все більше доступу до західних натівських зразків зброї, які будуть дозволяти отримувати той результат, який ми плануємо. І от, власне, за підсумками 15-го Рамштайну Ллойд Остін ще заявив про те, що сформувалася, так би мовити, коаліція навчання українських пілотів на винищувачах F-16, і він офіційно назвав країни, які очолюватимуть цю коаліцію. Це Естонія, Німеччина, Люксембург, Нідерланди та Польща. Тож, стежитимо за тим, як проходитимуть ці навчання, і далі переходимо до наступних тем. На тлі передвиборної боротьби в Польщі почали розсекречувати документи, які раніше становили державну таємницю. І без скандалів не обійшлося.
Для чого це було потрібно і які можливі наслідки, розповість наш аналітик Андрій Матвіїв. Привіт, друзі! Що вам сказати? Не встигли ми вчора поговорити про те, що в електоральних баталіях усі засоби годящі, як в країні вибухнув чималий скандал. Міністр оборони Польщі Маріуш Блащак оприлюднив документ, який є таким собі планом оборони Польщі, датований 2011 роком. Причому зробив він це в передвиборному ролику, опублікованому в Твіттері на сторінці провладної партії «Право і справедливість». Головною метою цього було, звісно, дискредитувати головних політичних опонентів – громадянську платформу. Оскільки саме ця сила з прем'єром Туском на той момент була при владі. Коментуючи цей ролик, у партії «Право і справедливість» наголосили, що вони захистять кожен шматочок Польщі. Але, власне, від чого чи кого захищатиме країну партія влади? І чому документ набув такої скандальної слави? Подивимося. Увага, увага! Увага, увага! Уряд Туска у випадку війни був готовий віддати половину Польщі. План використання збройних сил, затверджений в той час, коли Міноборони керував Богдан Кліх, припускав, що самостійний захист країни триватиме максимум 2 тижні. А через 7 днів ворог дійде до правого берега Вісли. Це підтверджує і генерал Ружанський, колишній головнокомандувач Збройних сил Польщі. Документ чітко показує, що Люблін, Жешов, Ломжа могли стати польською Бучею. Право і справедливість це змінило. І надалі буде захищати кожен шматочок Польщі. Як бачимо, в ролику Блащика йдеться про те, що цей план передбачав, що в разі агресії Росії польська армія організовано відступить від східних кордонів і займе стратегічну оборону по великих річках у центрі Польщі – Віслі і Дунайці. Відповідно, це призвело б до втрати приблизно 40% території країни. І ось там, за річками, нібито польські війська протягом 2 тижнів мали тримати оборону до приходу основних військ НАТО. Андрію, а як начебто цей шокуючий факт використала партія влади? Ну, як бачимо з відео, право і справедливість звернулося до сумного досвіду України. У поліцилі наголосили, що, мовляв, партія Туска пропонувала здати без бою Люблін чи Жешов, які в такому випадку могли б стати польською Бучею. Водночас за такого варіанту розвитку подій Польща була б розділена на двоє, і східна частина перетворилася б на щось на кшталт Народної Республіки над Віслою. Лідер партії Ярослав Качинський зауважив, це була концепція, яку міг вигадати лише хтось у Москві. Хто думав, як зробити так, щоб Польща, яка теоретично є в НАТО, фактично захищається фіктивно. Тобто виходить, що розкриття ось цього таємного документа Міноборони використали як передвиборну технологію? Принаймні, вигляд уся ця ситуація має саме такий. І тут, насправді, ще питання, який ефект матиме це сенсаційне оприлюднення. З одного боку, полякам навряд чи сподобається, що попередній уряд був готовий здати 40% території держави. А з іншого, те, що державні документи використовують у передвиборній пропаганді, теж не всім до душі. На самому плані видно, що з нього ще 10 років тому зняли гриф цілком таємно, що може означати зміну оборонної стратегії. Проте, на думку експертів, він, однак, ніколи не мав би бути оприлюднений. А нині його зробили, так би мовити, боєприпасом у передвиборній кампанії. Аргументом того, що зусилля партії Ярослава Качинського можуть бути марними, можуть бути і голоси на виправдання дій уряду Туска. Військовий оглядач Ярослав Вольський нагадує, що 2011 року польська армія була у жахливому стані. Роком раніше призов призупинили, а в частинах часто не було кому зачинити вікна. Союзники заявляли, що реальна підтримка прийде протягом 10-14 днів. То чи могла оборонна операція виглядати інакше? За таких умов спроба зупинити росіян на лінії Вісли виглядає цілком раціональним меншим злом.
Хоча, на мою думку, аналогії з Бучею чи Бородянкою, до яких даються в «Праві і справедливості», на емоційному рівні на поляків таки подіють. Адже зараз президент Дуда із прем'єром Моравецьким проводять політику зміцнення польської армії. Зокрема, торік у березні законом про захист вітчизни чисельність Збройних сил Польщі збільшили вдвічі – до 300 тисяч. А видатки на оборону 2023 року мали складати 3% від ВВП країни. Сюди ще можна додати заяви Блащака про бажання створити найсильнішу сухопутну армію в Європі та угоду майже на 500 хаймерсів для армії. І на тлі такого посилення звинувачення опонентів в готовності здати півкраїни, звісно, це серйозний електоральний удар. І виникає питання – а як же відреагувала сама платформа? Звісно, зворотніми звинуваченнями у бік «Права і справедливості» та персонально Качинського. Качинський розкрив таємні плани захисту Польщі. Він ще раз довів, що для нього немає нічого святого, крім збереження влади. Він готовий гратись безпекою поляків заради партійних інтересів. Є в цього, так би мовити, планового скандалу іще один бік. Колишній заступник голови Міністерства національної оборони генерал Вальдемар Шипчак заявив, після розкриття оборонних планів в НАТО можуть побоюватися, що й інші документи про діяльність Альянсу також будуть розкриті. Або ж у НАТО дочекаються кінця виборів, коли все повернеться на більш спокійні і передбачувані колії. Колеги? Андрію, дуже дякуємо тобі за цей аналіз. Аналітик Ukraine World News Андрій Матвієв розповів про передвиборні перегони в Польщі. Пане Ігорю, на вашу думку, ось те, що ми почули, оприлюднення цього таємного плану Міноборони Польщі 2011 року. Чи може воно поховати чиюсь політичну репутацію, чи попередньої влади, чи тих, хто зараз оприлюднив цей документ? Ні, жодним чином, насправді ні. Бо не дивлячись на публікацію конкретного документа, ці плани Польщі по обороні власної території в загальних рисах були відомі до того. І вони озвучувалися в тому числі і посадовцями НАТО. Я тут не побачив чогось принципово нового, але, звичайно, в руслі передвиборчої кампанії, де поляки роблять якраз наголос на розбудові війська польського. Згадайте навіть от святкування недавно під час річницю, коли і парад, який був, і те, що із замовлення з Південної Кореї там тисячу танків, САУ. Зараз проводяться в них навчання і дуже активно відео з цього навчання якраз з новітньою технікою, яку вони замовили. Абсолютно. Ну і знову ж таки, як їм треба зараз нинішнім правою справедливість вигравати вибори, так само їм треба пояснювати полякам, чому вони витрачають таку кількість коштів на армію. І саме тому ми бачимо зараз цю риторику. Але, ну, звичайно, є тут сьогодні ризики, що секретні документи будуть публікуватися в руслі виборчої кампанії. Але, знаєте, як для мене це чітка характеристика загалом бруду в їхніх передвиборчих перегонах. І саме через таку призму треба розглядати ситуацію з українським зерном саме в Польщі. Бо ми бачимо, що абсолютно йдуть на все для того, щоб лишитися при владі. У нас війна, а у них вибори. І тут це два різних світи. А можна тут, можливо, трошки несерйозно, а з іншого боку, доволі серйозно. Можна назвати Польщу в даному випадку братньою країною до нас. Враховуючи те, що у них відбувається в політиці, ну от зараз виборча кампанія, не гребують нічим. От мені здається, що я таке десь бачив і не один раз. Абсолютно, ми просто від цього відвикли, тому що постійно знаходимось у такому воєнному контексті. Але, звичайно, ось класичні вибори, які поляризують суспільство. І саме тому, до речі, питання є щодо майбутніх українських виборів, які нам так рекомендують провести. От ми не хочемо бачити зараз от такої поляризації. Одна справа – трошечки конфлікту десь в Фейсбуці між там політичними силами чи конкретними там особами публічними, а з іншої сторони – таке поляризація суспільства. В цьому є величезні ризики. Польща, ну, вона точно, знаєте, не буде у них ніякого розколу, вибори пройдуть і далі собі будуть жити. І вони така, знаєте, мононація і в плані релігії,
Росії, і в плані політичних поглядів. А загалом, а для України це ризики сьогодні будуть. Але повертаючись, власне, до Польщі, ми маємо розуміти, що це все завершиться жовтень, листопад. Тому, відповідно, наша риторика має бути десь адаптивна до тих подій, які відбуваються та всередині самої держави їхньої. От і в цьому контексті ми там збираємось, чи вже подали позов Світову організацію торгівлі. От чи варто таке робити, чи просто почекати, поки поляки розберуться, ну от визначать, хто з них буде керувати там парламентом і політикою Польщі наступні роки. Ми знаємо, що і одна, і інша партія до нас, в принципі, прихильні, там розбіжності невеликі в зовнішніх питаннях у них. От, і чи варто нам реагувати зараз, чи можливо якось трошки десь там тишком-нишком проскочити, промовчати зайвий раз, чи все-таки варто ставити на місце місцями? І відстоювати свою позицію. З однієї сторони, я не підтримую рішення нашого уряду стосовно арбітражу в СОТ по цьому питанню, бо арбітраж СОТ заблокований з часів Трампа, з часів їхньої торгівельної війни з Китаєм. Тому що Сполучені Штати тоді заблокували роботу не делегуванням там своїх представників. Треба це розуміти. Тобто ми бачимо зараз в цьому питанні виключно цей інформаційний шум. Тобто це сигнал, що Україна готова захищати власні національні інтереси. В цьому моменті, ну, звичайно, я підтримую свій уряд, але з точки зору прикладної, чи дасть це якийсь результат, ну, так само ми зараз бачимо кроки у відповідь, те, що там озвучив, наприклад, аграрний міністр польський, що нібито вже, значить, тему кандидатства України в ЄС будуть ставити під сумнів, щось. Ну, от розумієте, рівень зараз передвиборчої цієї боротьби. Я підкреслюю, що одразу Польща, звичайно, не буде ставити палки в колеса української євроінтеграції, але що ця риторика сьогодні, ця полеміка вже між нашими державами, вона має трошечки улягтися, бо треба перечекати, щоб не перейшло в якусь затяжну фазу. Бо на цьому сьогодні активно грає, в тому числі, російська пропаганда. Вона продовжує грати. Я думаю, всі користувачі соціальних мереж вже завалені цією рекламою російської пропаганди на тему україно-польських відносин. І всі бачили зразки цієї пропаганди. Тому, на мою думку, звичайно, ми маємо боротися. І, до речі, а зараз я похвалю наш уряд, що все-таки вирішили ліцензувати український експорт до 5 країн. Оце якраз прекрасний варіант, який допоможе вгамувати цей скандал і показати Єврокомісії і загалом Польщі, що, в принципі, ми здатні знаходити компромісні рішення. Цікаво, от в цьому протистоянні правлячої партії і партії Туска. Цікаво, чи є взагалі у Туска якісь шанси здобути прихильність виборців в Польщі, у його партії? Чому? Шанси потужні, насправді. Саме тому зараз і настільки брудна кампанія йде, бо різні соціологічні кампанії дають там трошки протилежні результати. А, ну, зрозуміло, що, в принципі, виборці зараз настільки наелектризовані, і в Польщі, ну, теж багато є невдоволених чинною політикою, владою. Так. Ну, вони досить таких поглядів притримуються, які, ну, вочевидь, не всім, дуже консервативні, які, вочевидь, не всім подобаються. Звичайно. А Туска ми знаємо як політика такого Туск, проєвропейського. Він лівоцентрист. І в даному випадку, тобто, він все-таки асоціюється у багатьох поляків як з певним мирним часом, як в час, коли Польща розбудовувала власну економіку, як все було нормально. Тобто, тут ще є нотка ностальгії. Тобто, зрозуміло, що, в принципі, пан Туск має своїх прихильників, і ці вибори дійсно будуть цікавими. Але, тим не менш, я ж кажу, в даній ситуації ми маємо загалом підтримати поляків на їхній вільний вибір і на них не ображатися зараз. Тим паче, знаючи, яку допомогу Польща надає нам із точки зору і Жешов, і мільйони українських біженців зараз. Ну і загалом це потужний наш адвокат не лише на рівні Європейського Союзу, а й загалом в світі. Так, абсолютно. І ось той позитив, який є між нашими двома країнами, він, як на мене, не повинен нівелюватися його політичними ігрищами. Його просто треба зберігати, так. І трошки піти на поступки одне одному, там, зрозуміти, що у одних вибори, а у інших просто війна за виживання. Але водночас не втрачати власне обличчя. Це теж дуже важливо. Так.
І до наступної теми переходимо. Окупанти хочуть відкрити так звані диппредставництва КНДР у Донецьку і Луганську. За інформацією Центру протидії дезінформації, головне завдання цих псевдодипломатичних установ – не посилити економічну взаємодію чи посприяти туризму, бо цього немає ні в Росії, ні в КНДР, а завести на тимчасово окуповані українські території північно-корейських працівників, щоб залучити їх до будівельних робіт. А ще Центр протидії дезінформації повідомляє, що в бібліотеки тимчасово загарбаних районів Херсонщини окупанти завезли понад 4 тисячі примірників макулатури з Рязанської області. Ці книжки мають замінити українські, які ворог вилучає з фондів і знищує їх. Зараз із нами на зв'язку Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар». Вітаємо вас, пане Станіславе. Вітаю, вітаю. Ось те, що відбувається зараз на території окупованої Херсонщини, про те, що там намагаються знищити все українське. Тобто йде така зачистка інформаційного поля, зачистка культурного поля, якщо можна так сказати. Ми якось можемо розраховувати на свідомість громадян українських, які там залишаються, що вони просто, ну, якось намагатимуться відмежуватися від цього? Чи в нас є якісь реальні важелі впливу в цієї інформаційній боротьбі з Росією? Насправді слід розуміти, що оця така інформаційна війна, розгорнута ворогом, ще дуже давно, навіть до 2014 року. І захист від цієї інформаційної війни – це не лише про такі випадки, про які ми говоримо, так? А також і про захист від наративів, які вони транслюють і всіляко намагаються, ну, обманути своїх громадян, так? І в якійсь мірі ввести в оману також і українських громадян. Насправді, в силу того, що Російська Федерація не виконує будь-які ані міжнародні угоди, ані договори, тобто повністю ігнорує законодавство, як міжнародне, так і, в принципі, навіть своє. Тому, насправді, на жаль, дійсно, люди, можна спрогнозувати, що будуть переслідуватися поліцейськими Російської Федерації, в тому числі, і, можливо, навіть за розповсюдження якихось українських наративів. Тому це один з напрямків інформаційної війни, який необхідно однозначно протидіяти. Пане Станіславе, а скажіть, чи можна якось на майбутнє, можливо, і чи варто таке робити, фіксувати ось подібні речі, ну, тому що знищення українських книжок, наприклад, і завезення російських, я так розумію, це може бути частиною злочину геноциду. А чи варто такі речі фіксуватися? Не знаю, звертатися в тому числі з розрахунку на майбутнє, там, за допомогою держави, можливо, до судів спочатку там українських, потім, можливо, до європейських. Насправді, дійсно, всі ці дії окупантів мають ознаки геноциду, знищення їх культурних цінностей, історичних цінностей. І тут, насправді, велику роботу пропрацьовують саме правоохоронні органи. І на сьогодні зареєстровано величезна кількість кримінальних проваджень за такими або схожими фактами. І дійсно, окупанти, наприклад, можу привести приклад, одні з перших, скажімо так, інформація і бази даних, які їм потрібні, так, на окупованих територіях, це дані про учасників АТО, про військових. Вони починають переслідувати сім'ї, так, тому, зокрема, необхідно забезпечити захист даних і одразу ж і збирати якомога більше доказів, інформації. Якщо є можливість повідомляти будь-яка особа може звернутися до правоохоронних органів, розповісти про ті чи інші злочини, все це фіксується, все це акумулюється і в подальшому однозначно буде використовуватися в міжнародних судах для того, щоб притягувати винних до відповідальності і дійсно в першу чергу доводити, що це є геноцид українського народу. Пане Станіславе, а от просто виникло таке запитання. А чи можуть люди в індивідуальному порядку звертатися до судів, наприклад, з позовами на державу Росія? Зокрема, ми знаємо, що російські активи заморожені в багатьох країнах Європи. Чи можливий варіант отримати, ну, там, тим, хто втік з окупованих територій, наприклад, вони втратили все. Чи зможуть вони отримати від Росії компенсацію? Або за рахунок російських активів? Так, на сьогодні існує і вже навіть сьогодні
є стала практика українських судів, які розглядають такого роду позови з приводу відшкодування шкоди, завданої Російською Федерацією знищенням майна. На сьогодні ще вирішується на міжнародних рівнях можливість виконання такого роду рішень, але умовно кожній особі, яка б так чи інакше постраждала від дій агресора, необхідно вжити всіх можливих дій, щоб зафіксувати ті порушення, те завдання шкоди. І в тому числі є можливість і необхідно звертатися до судів і очікувати вже безпосередньо, скажімо так, рішень міжнародних організацій для того, щоб виконувати в тому числі і рішення українських судів про стягнення активів і відшкодування завданої шкоди. Тому, безумовно, це необхідно на сьогодні робити. Однак ще є такий невеликий етап, останній, скажімо так, крок – це безпосереднє виконання таких рішень. Пане Станіславе, залишайтеся, будь ласка, з нами на зв'язку. Ще одну тему хочемо обговорити. До єдиного порталу повідомлень викривачів під'єднали Національне антикорупційне бюро України як один із основних органів протидії корупції. Відтепер працівники НАБУ зможуть повідомляти на цьому ресурсі про факти порушення законів, які їм вдалося зафіксувати. Нагадаємо, 6 вересня Національне агентство з питань запобігання корупції запустило єдиний портал повідомлень викривачів, на якому громадяни можуть повідомляти про факти корупції, свідками яких вони стали. За допомогою спецресурсу можна анонімно надсилати повідомлення працівникам організацій про корупцію в їхніх структурах. Тобто, чи означає це, що от з під'єднанням до цього ресурсу НАБУ і НАЗК буде якби виступати в такій зв'язці по викриттю корупціонерів за заявами позивачів? Це один з, скажімо так, елементів боротьби з корупцією, так? І однозначно він буде корисним. Тут спершу необхідно трішечки дати пояснення, що таке викривач. Викривач – це певна особа в кримінальному провадженні, якій стали відомі ті чи інші дані про можливі вчинення корупційних злочинів. Так? І в зв'язку з своїм статусом викривач отримує певні гарантії, в тому числі гарантії безпеки, в тому числі гарантії щодо протиправного звільнення, наприклад, в зв'язку з тим, що особа стала викривачем. В тому числі і викривач може претендувати на грошову винагороду в розмірі 10% від суми неправомірної винагороди, яку йому може бути сплачено по результату судового розгляду, так, після набрання вироку законної сили. Що стосується цього реєстру, функціонує він наступним чином. Дійсно, НАБУ на сьогодні підключено, і в подальшому НАЗК планує в певній почерговості підключати величезну кількість установ, організацій, підприємств до цього реєстру. Безпосередньо кожен працівник тієї чи іншої, скажімо так, установи може через даний портал звернутися і повідомити про корупцію безпосередньо, наприклад, за місцем своєї роботи, там, чи колега, чи керівник. І саме завдяки статусу викривачу йому гарантується от ряд оцих запобіжників, що дозволить не боятися викривати корупцію. Тим не менше, повідомити про корупцію в цьому порталі може будь-яка особа. І в тому числі, дійсно, як ви зазначили, анонімно. І от саме оцей напрямок, тому що, наприклад, є інша категорія, так називаємий заявник в кримінальному провадженні. І от заявник не може анонімно повідомити про вчинення кримінального правопорушення, інакше таке звернення не буде розглядатися взагалі. А от що стосується даного реєстру, то там можливо подати в тому числі і анонімно. І основне зафіксувати, щоб кожен громадянин розумів, що необхідно подати якомога більше відомостей, інформації про дату, час, особу, будь-які докази наявні в людини, що стосується вчинення такого кримінального правопорушення, що, скажімо так, пришвидшить і зробить можливим належний розгляд таких звернень. Пане Станіславе, дякуємо вам за те, що ви вийшли до нас на прямий зв'язок. Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар», був з нами на зв'язку, а ми рушаємо далі. Володимир Зеленський зустрінеться з польським колегою Анджеєм Дудою на полях сесії Генасамблеї ООН. За даними польських ЗМІ, двосторонні переговори відбудуться в Нью-Йорку вже сьогодні. Лідери обговорять дражливу для обох країн тему українського зерна.
А вже завтра відбудеться перша особиста зустріч Зеленського з президентом Бразилії Лулою да Сілвою. Це підтверджує канцелярія бразильського лідера. Інсайдери в тамтешньому уряді кажуть, да Сілва поспілкується із Зеленським після зустрічі з президентом США Джо Байденом. До Нью-Йорка український президент прибув напередодні і одразу з аеропорту вирушив до українських воїнів, які в Сполучених Штатах на лікуванні і реабілітації. Володимир Зеленський подякував лікарям, які допомагають нашим захисникам оговтатися після поранень, а ще вручив хлопцям державні нагороди. Попереду в Зеленського важливі і насичені дипломатичні дні. Уже сьогодні стартує щорічна сесія Генеральної асамблеї ООН. Для участі у заході до Нью-Йорка прибули очільники понад 150 держав. Щоправда, із лідерів країн постійних членів Радбез ООН особисто братиме участь у цій сесії лише американський президент Джо Байден. Його виступ, як і звернення українського лідера, заплановані на сьогодні. І от ми зараз бачимо по лівікні, що Джо Байден вже виступає, а от Володимир Зеленський вперше від початку повномасштабного вторгнення особисто виступить на Генеральній асамблеї ООН. Телеканал Ukraine World News його промову транслюватиме наживо. Президент говоритиме про українську формулу миру, спецтрибунал для засуджених воєнних злочинів Росії та про компенсації Україні для відшкодування втрат від війни. Буде багато двосторонніх зустрічей, зокрема, з керівниками країн глобального півдня. Пане Ігорю, які от у вас особисто очікування від виступу нашого президента на Генасамблеї ООН? Наш попередній гість в попередній годині Артем Брунжуков сказав, що навряд чи вдасться схилити якісь країни, які займають відверто проросійську позицію, на наш бік, але тим не менш. Все рівно ми маємо непогані стартові можливості сьогодні. Я нагадаю, що саміт G20, який там відбувся напередодні в Нью-Делі, там, де тема стосувалася України, то члени G20 підтвердили свою позицію голосування на Генасамблеї ООН за березневу резолюцію 22-го року по Україні і на річницю широкомасштабного вторгнення. Тобто ми не маємо сьогодні серед там потужних гравців жодного відскоку від цієї позиції, це вже позитив. А Україна постійно зі своїми партнерами проводить дипломатичну роботу для того, щоб залучати до української формули миру як найширше коло країн. Ми бачимо, що це давно вийшло за межі так званого там колективного заходу. І те, що там ми бачили зустрічі в Копенгагені, потім в Джиді, готується зараз всесвітній саміт миру. Очевидно, що Україна демонструє, що ядро нашої формули миру і ці 10 пунктів президента Зеленського, вони можуть і мають об'єднати сьогодні весь світ, щоб показати консолідовану позицію Російської Федерації, як має справедливо завершитися війна. І, в принципі, де ще робити відповідні перемовини, як не на полях Генасамблеї ООН, де максимально широке йде представництво. Якщо з країнами G20 ми фактично спілкувалися до того, або там той же формат G-Date, або ще щось, то тут є можливість більш широке коло там країни, які не на перших місцях, але які відіграють, все рівно у кожної країни є свій голос. Бо насправді ми маємо як підтримувати українську формулу миру, так і просувати, наприклад, ідею виходу Російської Федерації, виключення її, або як мінімум призупинку з постійного члена Радбезу ООН. І для цього Україна разом і Сполученими Штатами Америки, іншими нашими партнерами має проводити систематичну роботу, що буде зараз і проходити. А тут, власне кажучи, два запитання виникають. Перший момент – це якраз про те, що вже американська преса, зокрема, писала, що Сполучені Штати хочуть розширити Раду безпеки ООН, щоб розмити, наприклад, там голос Росії. І йшлося, якщо не помиляюсь, про Індію і, можливо, Південно-Африканську Республіку і ще одну країну. Бразилія, Німеччина, Японія і Індію назвали, і там, можливо, ще. І, до речі, тут же в цьому всьому аспекті, чи починається цей процес в Нью-Йорку, як ви гадаєте, цього разу почнеться вже розмови? Тому що деякі країни, я так розумію, як Бразилія, будуть зацікавлені підвищити свій статус. І момент номер два. Зеленський зустрічатиметься з президентом Бразилії, яка не продала нам бронетранспортери медичні Гуарані, за що отримали потім від Німеччини, яка не дозволила їм продавати ці БТРи в інші країни, бо вони мають німецькі технології. Зараз
особистому президент і зустрінеться. Як гадаєте, щось зрушить з місця? Бразилія качнеться в якусь, в наш бік, скажімо так? Ну, в першу чергу, якщо говорити зараз одразу про Бразилію, я думаю, що ми ліквідуємо якісь залишки незрозумілого публічного конфлікту, який відбувся раніше, що нібито десь не співпали графіки між президентом Зеленським і Лулою, що не відбулося, пам'ятаєте, раніше їхньої зустрічі, і тепер ця тема, в ній буде поставлено остаточну крапку. Але загалом реформування ООН, те, що пропонує Сполучені Штати Америки, в принципі, це сьогодні перший крок, насправді, перший крок якраз до виключення Російської Федерації з цієї, з крісла постійного члена Радбезу ООН. Поясню логіку. Чому сьогодні Росія себе так вільно почуває на полі Радбезу? Бо є Китай. Китаю потрібно, ну, тобто ми розуміємо, що в Росії Китай бачить свою, ну, підпорку. Фактично. І він боїться лишитися без такої підтримки в нинішньому форматі Радбезу. Коли ми долучимо країни глобального півдня, відповідно, це та ж сама Бразилія, ми бачимо, що зараз вона орієнтується там на Китай. Індія є свої конфлікти з Китаєм, але водночас так само може бути конструктивна співпраця. ПАР, так само є формат БРІКС, знаємо, там і G20, і, ну, тобто різні формати, де йде співпраця. Тобто ми зараз фактично даємо такі піддавки Пекіну, що от, от вам, будь ласка, імовірні постійні члени Радбезу, але ті учасники, які не мають там знаходитись незаконно, як Російська Федерація, вони мають бути звідти виключені. От я думаю, що якраз ми бачимо зараз отаке поступове реформування, все-таки реально прикладне реформування Радбезу ООН, те, чого вимагала Україна. Звичайно, хотілося побачити погодження нового формату стосовно постійних членів Радбезу, бо нарешті ми вийдемо з цього зачарованого кола пост формату Другої світової війни. Бо Росія ж на цьому і грає, що грає на тому, що зробив свого часу там Радянський Союз. А це можливість сьогодні зробити Радбез більш інклюзивним, який буде відповідати всім інтересам там різних частин світу. І знову ж таки буде чітко вичленяти, хто сьогодні є агресор і кого треба звідти викидати. Пане Ігорю, ми дякуємо вам за те, що ви сьогодні до нас завітали. Дякуємо вам за оцінки. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегії, був разом з нами в цій.